Ексодус 90 день 36 Сила Хрещення, ти знаходишся на північно-західному березі Червоного моря. Фараон зі своєю армією залишив Єгипет і невпинно женеться за євреями. Коли вони вже думали, що цілком вільні, євреї опинилися з одного боку між з оскаженілою армією, а з іншого боку між водою, яка, здається, є непереборною перешкодою. Втрата надії у цьому моменті означала б відмовитися. Від довіри Богові і призвести на себе ще більше рабство ще жорстокіше, аніж досі. Ми знаходимося в такому ж самому місці. Наші давні звички прямують у наш бік. Той самий час, коли щоденні дисципліни духовних вправ Ексодусу залишаються на своєму місці. Якщо ми втратимо віру, відмовимося і розвернемося у зворотньому напрямку, то впадемо у ще гірше рабство. Якщо ж залишимося. Непохитні в своїй вірі, Господь приведе нас через води, очистить нас і відділить нас від наших ворогів, як ніколи досі. Що ти вибереш цього тижня? Дороговкази. Перше. Знайди час на добру сповідь. Якщо останнього разу ти був на сповіді на початку Ексодусу або ще до його початку, то зараз найкращий час, щоб знову посповідатися. Гріх, як читаємо у катехізмі католицької церкви, ранить і ослаблює самого грішника, а також його зв'язок з Богом та з іншою людиною. Отож, гріх. І, що найважливіше, наслідок гріха напряму противиться меті цих духовних вправ. Довідайся, коли є сповідь в твоїй парафії, і знайди час, щоб отримати Божі благодаті, які Господь хоче дати тобі під час цього Ексодосу. Другий дороговказ. Продовжуй щоденні роздуми. Залишайся з'єднаним з своїми братами в цій подорожі. Не викручуйся в справі Ексодусу. Щоденно тримайся цих роздумів. Їхня вартість є набагато більшою, ніж це може здаватися на перший погляд, як вода на пустелі. Третій дороговказ. Пірни в Боже Слово. Христос є саме тим Словом, яке ти читаєш в роздумах кожного дня. Не читай лише слова, пірни в Слово. Слово живе. Воно є особою, яку ти можеш зустріти, з якою можеш розмовляти і вести діалог, з особою. Яка промовляє до тебе, занурся в Божому Слові щодня, слухаючи того, що Господь хоче тобі сказати в твоїй життєвій ситуації. Помолися, аби Господь визволив тебе і твоє братство. Помолися про свободу для всіх учасників Ексодусу, так як і вони моляться за тебе. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний і дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Читання Книги Вихід. 14 розділ з 21 по 31 вірш, і простяг Мойсей руку над морем, і відігнав Господь море всю ніч сильним східним вітром, і зробив море сухим, і води розділились. Сини Ізраїля ввійшли і йшли серединою моря по суші. Вода для них була стіною праворуч і ліворуч. єгиптяни погнались і рушили слідом за ними всі фараонові коні, колісниці і вершники всередину моря. В ранішню сторожу глянув Господь із вогненного та хмарового стовпа. На єгипетський табір та й стривожив його, позагальмовував колеса їхніх колісниць так, що ці з трудом просувались наперед. І закричали єгиптяни: Спасаємось перед Ізраїлем, бо Господь воює за нього проти єгиптян. Тоді Господь сказав Мойсеєві: Простягни руку над морем. І нехай води хлинуть назад, на їхні колісниці і на їхніх вершників. І простяг Мойсей руку над морем, і на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. І єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак то кинув господь єгиптян у середину моря. Злились води знов докупи. Та й затопили колісниці, вершників та все фараонове військо, що війшло було з ними у море, ані один із них не зостався. Сини ж Ізраїля йшли по суші, Посеред моря. І води для них стояли, як стіна праворуч і ліворуч. Отак. Вирятував Господь у той день Ізраїля з руки єгипетської, і побачив Ізраїль і єгиптян мертвими на березі моря. І як побачив Ізраїль, з якою потугою Господь побив єгиптян, став народ боятися Господа, та й повірив Господеві і слузі його Мойсеєві. Роздуми. Напевно, не буде великим здивуванням, що сьогоднішній фрагмент святого Писання є одним з найважливіших образів хрещення. Закликані до довіри і віри Богові, євреї йдуть крізь воду. Справа Яку вони спостерігали, як перешкоду по дорозі до життя, коли армія єгиптян їх наздоганяла, не дивлячись на те, що вода здавалася їм як смерть? Бог використав воду, щоб зцілити їхнє життя, вони увійшли в Червоне море, як люди. Які були пригноблені єгиптянами, і вийшли з другого боку зцілені. Господь Бог використовує твої самозречення від себе самого і в цих духовних вправах. Таким чином ці духовні вправи можуть здаватися для тебе смертю, але допомагають. У жертвуванні нового життя. Під час хрещення особа, яка не охрещена, закликається до довіри і віри Богові. Вона підходить до джерел води хрещення, притиснена гріхом і смертю. Виходить з другого боку зцілена Святий Дух ширяє над водами, як і тоді, коли сам Ісус був охрещений, щоб сформувати нас наново. Коли ми подивимося на сьогоднішній фрагмент святого Писання, ми бачимо щось схоже. Господь Бог повернув води раптовим вітром. Зі сходу який вїв протягом всієї ночі. Вітер це образ Святого Духа, так як під час християнського хрещення цей святий Дух ширяє над водами, і це робить зцілення євреїм можливим. Розходження Червоного моря на два боки показує нам як владу Бога над смертю, так і його готовність зцілити свій народ з рабства. Ця подія призводить до боязні перед Господом і віри в Нього, як читаємо у 31-му вірші. Навіть сьогодні євреї згадують. Цю спасенну подію, щоб згадати, що Господь Бог є їхнім Спасителем і Господом, що вони є Його синами, що Він має для них прекрасний план. Нелегко ваш сили Твого хрещення! Подивися на цю подію як на момент спасіння, так як євреї. Пригадай собі, що Бог має для тебе прекрасний план. Нехай це служить тобі як невпинне пригадування, що Господь Бог є твоїм Спасителем і Господом, а ти є його сином. Подумай! про джерела освяченої води, через прохід котрих ти прийшов, ти прийшов на світ. Ця вода є не для того, щоб віруючий бездумно намочив свої пальці і зробив мокрі плями на своїх сорочках. За кожним разом, коли ти занурюєш свої пальці в джерелі, пригадай своє хрещення, використай це просте і звичайне перехрещення, щоб пригадати, що Господь Бог є Господом, що Він є нашим Спасителем, що Ти є Його Сином, що Він має для тебе прекрасний план. Візьми з собою ці три реальності Божество Бога, Твоє синівство і Його плани для тебе. На найближчу святу годину запроси Господа, щоб Він сказав тобі про них щось більше новим, глибшим чином.